Задовго до початку роботи Національного природного парку «Білобережжя Святослава» навколо його створення точились палкі дискусії, суперечки, влаштовувались громадські слухання та численні обговорення на всіх рівнях. За кілька років існування парку пристрасті не тільки не вщухли, а навіть загострились. І у місцевих жителів та гостей Кінбурзької коси, і у екологів, і у громадських активістів накопичилась ціла низка претензій до роботи парку і, зокрема, його керівництва. Основні зауваження стосуються засміченості території заповідника та численних випадків браконьєрства на Кінбурзькій косі. Деякі з цих проблем обговорили учасники засідання Ради з питань розвитку туризму та рекреаційно-курортної діяльності при облдержадміністрації. Директор парку Юрій Козловський розповів, як вирішується питання утилізації побутових відходів. На одній з ділянок парку, Кінбурзькій стрілці, започатковано сортування сміття. 70% відходів – це пластик, і ми зробили своїми силами, не дочекавшись ніяких коштів, в общем-то, пресувальний станок, яким ми пресуємо пластик, і в кілька разів зменшуючи його обсяги. У нас є договір з переробниками вторсировини. Я вам скажу, що, ну, мабуть, 70% – це скло і пластик. Ми його виводимо із категорії сміття, ми його переводимо в категорію вторинна сировина. І таким чином ми не веземо його на полігон побутових відходів, бо це треба або на Голу пристань вести, або, значить, на Чаків, а ми його передаємо підприємцям на переробку. Представники громадськості впевнені, що оптимальний варіант – це вивезення сміття з території Кінбурзької коси. Коли я розмовляв з людьми, у яких є грузові автобуси, вони кажуть: «Денис, да дало би нам руководство соляру, просто соляру. Люди би самі це все збирали і вивозили туди, куди положено, тому що грузові перевозки постійно відбуваються з Херсона і Ніколаєва на Кінбурзьку косу. І пусті грузовики уїжджають з Кінбурзької коси. Це вам огромний мінус». Роботу керівництва парку над цим питанням активісти вважають незадовільною. При хозяйственном подходе любой хозяин, любой начальник найдет способ, как ліквідувати таке бідствие. Для Кінбурзької коси свалка – це бідствие. Ви розумієте, більше 3 гектарів, ми показували відео, засорено, захламлено, тобто йде просто деградація. Можна як угодно називати відсутнє фінансування чи ще щось, але треба називати речі своїми іменами. Тобто на кожному місці зараз має знаходитися хазяїн. 11 апреля цього року проводилась акція, називалася «Зробимо Україну чистішою». Було також, прибиралась територія від сміття. І буквально за літній сезон, за рекреаційний сезон, сюди знову звозилося все сміття, яке накопичувалося на території Кінбурзької коси. І сьогодні ми наблюдаємо ту ж саму картину, яку наблюдали 11 квітня. Мусор на косе всегда это была проблема. Почему? Ну, его просто люди едут, привозят с собой, а вывозить его очень сложно. Это почти остров, да? Поэтому мусор, проблема решается, но не решена, как бы хотелось. Никто себя ответственность за это не снимает. Но национальный парк – это не комбинат коммунальных предприятий и не ККП. Вот, то есть выдаление это долго тривала процедура. Сколько свалка накапливалась, столько она будет и ликвидироваться, понимаете, при наличии нормальной доброй воли. Эта воля есть у нас. Коли ця програма готувалась до ефіру, наша знімальна група повернулась з Кінбурзької коси, де цього дня тривала акція з прибирання сміття. Это требует не приглашения операторов и не разовая акция, это требует систематического и упорной работы по убиранию этого мусора. Мы начинали это делать год назад, но, как видите, это был единственный раз. Сейчас, под воздействием уже давления общественности, видно, решило руководство еще раз пропиариться. Для этого, видно, вас и пригласило. Инициатором цієї справи став Национальный парк Білобережжя Святослава. До цього часу ініціативи такої ніхто не виявляв. І, звичайно, видно, що проводиться робота і з місцевим населенням, і із школою. Національний парк дуже тісний зв'язок має із Васильівською школою, проводить багато занять. Я приймаю участь не перший раз в подобних акціях, так як ми тісно співпрацюємо з Національним парком Белобережья Святослава. Я люблю косу. Я считаю, что это чудесное место для отдыха. И чтобы сюда привлечь максимальное количество туристов, именно для зеленого туризма, для чего коса, в принципе, предназначена, здесь в первую очередь должно быть чисто.
нас на ці свалки давно вже йде уборка. І ми от і апрель, і май убирали, і літом. Тому що у нас, коли йде рекреація, убирається мусор на косі, вивозиться, і тут постійно догружався. Якщо ми тут мусор не убирали, тут його було б набагато більше, ніж його весною було. Тому що постійно услідити за всім невозможно. Хтось ночі вивіз. Не менш гостро стоїть питання браконьєрства на заповідних територіях. Подолати це явище національному парку поки що не вдалося. У них нету транспортних средств собственних. Может быть, это и их вина в том числе, но нету транспортных средств. Дальше нету помещений, кордонов, где могли бы размещаться, например, инспектора. Удобно, да, большие расстояния между коса там 30 км длиной. Унікальне природне розмаїття Кінбурзької коси, на жаль, приваблює не лише науковців та туристів. Серед тих, хто відвідує землю Кінбурну, трапляються суб'єкти, чиї дії важко характеризувати як притаманні людині розумній. А такі надпіли мене упаду, так? Клас, Сатулечка, жирненький такий, не маленький. А свідки стверджують, що видобуток так званих водних живих ресурсів триває у промислових обсягах. Браконьєри на виду у єгерей парка грузять снасті на воду і в розгар білого дня і відправляються ставити ці сіті. Через час 45 вони повертаються. Я просто час засекла. Коли я перезвонила Саше Іванову, він возглавляє охрану національного парку, і сказав: «Саша, а як ви до цього відноситесь? Браконьєри серед білого дня, не боясь нікого, грузять снасті, під'їжджають на берег, вибрасують мусор». А він сказав: «Так вони ж на воді, а ми тільки на берегу». Ірина Домарацька намагається притягнути браконьєрів до відповідальності вже не перший рік. Кримінальні провадження, розпочаті за її заявами, були закриті. Очаківський районний суд 17 лютого поточного року скасував ці рішення міськвідділу міліції як незаконні. За все это время я несколько раз звонила в Очаковский городдел. Мне говорили, что со мной свяжется следователь. Где-то в октябре месяце следователь мне перезвонил, спросил по телефону, представился, по-моему, то ли Артемом, он ни отчества, ни должности, ни звания, ничего не назвал. И буду ли я поддерживать свои обвинения? И я сказала: да, конечно, я могу приехать. Он говорит: хорошо, если надо, я вас вызову. И на этом все закончилось. Ще одна проблема коси – неконтрольований проїзд автотранспорту, який завдає непоправної шкоди рідкісним рослинам та руйнує територію заповідника. Це джипінг, про який ми говоримо, той неконтрольований потік транспорту, важкого транспорту автомобільного, це відсутність дороги, позначеної на карті. Якщо подивитися сьогодні на Кінбурн з супутника, на карту Кінбурна, вона вся коса порізана автошляхами. Заїжджають всі, кому не лінь, тисячі дорог, джипи, квадроцикли. И этот поток неорганизованный очень сложно остановить. Да, этот поток не остановлен, он разрушает Кінбурзьку косу, поэтому много претензий именно вот к этому. Звичайно, всі зауваження адресовані керівництву національного парку і безпосередньо його директору Юрію Козловському. Як правило, кажуть, що якщо на людей не жалуються або там на керівника, то значить він нічого не робить. Тобто я можу сказати, що в цьому році ми отримали певний досвід. От ми правду казати легко і приємно, як казав Булгаков, тому нам нічого скривати, ми готові відкрито показувати, демонструвати свою роботу. Не скриваємо тих недоліків, які на сьогодні є, і ми готові співпрацювати з усіма по їх виправленню. Це критика не лично його, Козловського, а критика чоловіка, який має захистити і спасти цей заповідник. Тобто він цю критику приймає і має робити виводи. Ми не говоримо, що от уберіть Козловського, поставте Іванова або Петрова. Ми говоримо: вы делаете что-то не то. Они просто должны услышать. Не нужно на личное брать это. У меня нет там никаких личных претензий к Козловскому. Просто человек наводит порядок. Остается, ну, скажем, только пожелать коллективу, чтобы все претензии, которые к ним высказывают, а я думаю, что зря не говорят, потому что претензии, они родились не на пустом месте. Эти
проблемы им надо решать, и я думаю, что вот, если желание будет решать, значит, они будут решаться. Если нет, значит, надо тогда, надо, не знаю, менять штат. Слід зазначити, що досвідчені фахівці природоохоронної справи не такі категоричні в оцінках діяльності парку, як представники громадськості. Дуже багато літ і навіть десятиліть потратили багато люди на створення національного парку. Тепер ми, у нас очікування таке, що він має вирішити практично всі проблеми. Але звичайно так не буває, тому що Кінбурн взагалі проблемне місце. Бездорожье, изолированность от материка, нерешенность социальных бытовых условий, там всегда, ну, всегда были эти проблемы. Но есть и другие аспекты, например, научные исследования. Научные исследования проводятся, ведется летопись природы, налажены как, там, какие-то мониторинговые исследования, пишутся статьи, работники участвуют в конференциях, семинарах, повышают квалификацию. Это ж плюс-плюс. Совместно с, например, Украинским обществом охраны птиц ведется такой важный проект по восстановлению бьенках плавней. То есть там идея соединить вот эти протоки, которые заилились с Днепровским лиманом, и восстановить природное нерестилище. Будет нерестилище, появится много птиц. А будет много рыбы, птиц, это место будет привлекательное для туристов, для осмотра. Крім того, парком ведеться просвітницька та виховна робота. Появились новые здания, там плакаты, буклетики, в школах ведется работа. Вот, например, скажем, такая акция, как «Я люблю свое побережье». Дважды с учениками Очаковских школ и Васильевской школы. Значит, до курортного сезона и после курортного сезона, значит, дети, сотрудники парка, представители общественных организаций совместно, значит, провели такую акцию, вывезли весной 5 тонн мусора, собрали на побережье. Директор парку до критики на свою адресу намагається ставитись філософськи. Каже, у будь-якій ситуації можна знайти позитив. Я маю подякувати так по-християнськи навіть тим, хто писав скарги на національний парк і на мене, бо, мабуть, немає зараз жодної установи в межах області, яка б прийшла стільки перевірок, які відбулись в цьому році. Тобто зверталась увага на все, починаючи від виконання колективного договору, забезпечення умов праці, дотримання фінансово-бюджетної дисципліни, також екологічної. Інспекція перевіряла виконання природоохорони вимог, також перевіряли органи Міністерства внутрішніх справ, прокуратура. По всім тим, скажімо, ситуаціям або фактам, так званим фактам, які наводились у скаргах, були проведені ретельні перевірки. Наразі закриті всі справи і ті, що розглядались управлінням внутрішніх справ, і ті, що розглядались прокуратурою. Протягом поточного року сталося декілька конфліктів між адміністрацією та працівниками парку. Очаківський районний суд змусив керівництво парку відновити на роботі звільненого у червні співробітника Юрія Шевченка та визнав незаконною догану начальнику Покровсько-Хуторського відділення Олексію Солянику. Ще декілька судових процесів досі тривають. Стосується тих звернень окремих працівників, які подавали в суд щодо, там, як вони вважають, неправомірних дій стосовно них. Точно так же адміністрацією парку підготовлено і буде направлено до суду матеріали, це зустрічні позови стосовно захисту честі і достоїнства, а також ділової репутації, тому що всі ці наклепи, які мали місце і в засобах масової інформації, і правоохоронні органи, по-перше, вони дестабілізували роботу Національного парку на певний період, негативно вплинули якимось чином дійсно на формування громадської думки стосовно керівництва
керівництва парка, а також їх працівників. А враховуючи, що там працює 65 працівників національного парку, то ця тінь покладається на всіх. Тобто всі люди були звинувачені в тому, що вони якось не так виконували свої обов'язки або навіть злочинно, крім тих людей, які вважають, що тільки вони йшли в ногу і що тільки вони були такими ретельними борцями за екологію. Співпрацю з органами влади всіх рівнів директор парку назвав нормальною та конструктивною. Оцінка має робитися по тих результатах, які ми досягаємо. Це стосується і облдержадміністрації, і райдержадміністрації, сільської ради, і це в першу чергу стосується Міністерства екології, якою, в принципі, досить на високому рівні оцінюється, скажімо, робота національного парку і адміністрації. Ви працюєте у парку за контрактами? Я працюю за контрактами. Наразі мені контракт продовжено. А поки адміністрація парку вирішує організаційні та кадрові питання, громадськість турбована ще однією проблемою, яку активісти вважають катастрофічною. І вирішення її поза межами компетенції керівництва Національного природного парку Білобережжя Святослава. Селищна рада, не имея четких границ с национальным парком, активно расширяется. Все хутора, Покровские хутора, Васильевка увеличили свою территорию с 1985 года. У нас был генплан, я вам показывал, более чем в 3 раза. То есть идет мощная торговля землей, участками на Кимбургской косе. В дальнейшем даже на озерах и на прибрежной зоне по Кимбургской косе уже распродано более 360 гектаров земли. 368 гектаров земли уже в собственности у людей. Понимаете, что это значит? Кимбургская коса умрет. В центре соленых озер существует заповедный уголок, который на сегодняшний момент уже полностью разделен. Каждый клочок земли на этом заповеднике уже продан. Там более 27 участков земли. Среди соленых озер, где существуют краснокнижные травы, где нерестится форель, все участки уже проданы. Як нам повідомили активісти, на 4 січня 2015 року призначена сесія Покровської сільської ради, під час якої планується розглянути питання відведення земельних ділянок на території Кінбурзької коси.